At least one person has been killed and dozens of others injured after the latest series of Russian air attacks on Ukraine's city of Odessa on Sunday. Multiple buildings have been destroyed, including one of the city's most historic cathedrals. The Transfiguration Cathedral was constructed in 1809 and is the largest Moscow-linked Orthodox church in Odessa. Russia has been relentlessly striking Odessa and other Ukraine food export facilities this week after it withdrew from the UN brokered deal that allowed the safe shipment of Ukraine grain across the Black Sea. Боже мой, все, собора нема. Ребята. Толиван, а чем же? А есть вода? Где у нас краны? Что? Чем тушить? Краны стоят, а где шланги? Что у нас шланги? Боже мой, ребята, больше нет Преображенского собора. Ребята, больше нет Преображенского собора города Одессы. Все. Вчера послужили службу. Боже мой, кто бы мог представить? Что ж делать? Господи помилуй, одесситы, приходите спасать, тушить собор. Что делать? Куда бежать? Это все может еще на голову падать. Все, собора нету. Случился прилет в правый предел алтаря главного святого места собора. Осколок пролетел через весь собор и попал в место продажи икон, свечей, литературы. И там произошло возгорание. Все остальное не горело, только горел один угол, которую потушили, там это иконы новые, здания, это ничего ценности такой не представляет, по сути. У меня ребенок тут учился. Мы посещали этот храм. Тут чудесное духовенство. Просто надо людям перестать быть такими жестокими. Я говорю, що кращі ліки від стресу, кращі ліки від таких травматичних подій – це фізична нагрузка люба і це психосоціальна підтримка. От така психосоціальна підтримка один іншого, який ми надаємо, всі надаємо один іншому іменно саме зараз. І плюс фізична активність, яка є. І таким чином ми повинні вистояти. Ми повинні зберегти ту якусь частину себе, ми повинні зберегти частину доброти і любові, незважаючи ні на що. І на допомогти іншому, і друг другу допомагати. І друг другу підтримувати. Взагалі ми оцінюємо рівень ракетної небезпеки як надзвичайно високий. Нагадаю, що ворог може атакувати і вдень. Днями він вдався до такої тактики. Після потужної нічної атаки були атаковані об'єкти інфраструктури регіону. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні, пильні. Що вони роблять вообще? Ну ми вже надали їм вже і розказали їм, хто він там, хто він є на самом деле. Тому, ви знаєте, вражило пошкодження, не знаю, як вам перевісти, але люди залишились зараз сьогодні на воєнному спуску. Ну, залишились без, майже без жилья. Палківська, 4 дома, частний приватний сектор. Ну, чудом, ви знаєте?